От з яким настроєм віряни прийшли на різдвяну службу, з якими надіями і що кажуть про святкування Різдва 25 грудня? Про все просто зараз розпитаємо нашу колегу Олену Логінову. Вона перебуває у Михайлівському Золотоверхому соборі. Олено, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, який настрій зараз панує у храмі? Вітаю, Олександре. Зараз у Михайлівському Золотоверхому соборі панує по-справжньому святкова атмосфера, така трохи таємнича, як і має бути у святковий вечір перед Різдвом. Людей у храмі багато, храм заповнений повністю, люди прийшли цілими родинами із маленькими дітками. І всі вони, всі віряни, кажуть, що підтримують перехід України на святкування Різдва саме 25 грудня разом з усім західним світом за новоюліанським календарем. Давайте послухаємо, що кажуть віряни. Важливо, щоб ми відрізнялися від московського патріархату, тому будемо перелаштовуватись так і відмічати Різдво 25 грудня. З різдвяним настроєм прийшли, да, дуже задоволені, поставили свічечки за чоловіків і за наших, і за чужих. Прагнемо, аби закінчилася війна, щоб настав мир на нашій любимій Україні. Ну, я з думками, що таким, що Бог нам дасть, що буде скоро в нас мир. Щоб закінчилася ця війна. І зараз такий духовний, добрий настрій, тому що Христос рождається. Славімо Його. І Різдво Христове дає нам надію. Надію, що Господь допоможе нам в цій боротьбі перемогти ворога. Тому що Бог і добро завжди перемагає темряву. На службі священнослужителі вбрані у святкові ошатні білосніжні ризи, співають хори. Я нагадаю, що за біблейним переказом понад 2000 років тому, саме в цей день, у святвечір, на небі зійшла Вифлеємська зірка, яка сповістила людей про радісну звістку, про те, що наш Спаситель Ісус Христос народився. І, власне, сьогодні віряни після святкової служби сядуть за стіл, і на столі мають бути, за традицією, 12 пісних страв. І обов'язково кутя. Віряни кажуть, що готувалися до свята, і послухаємо, що ж буде у них на святковому столі. Ну, так як я сама з Миколаєва, і в мене родина трохи розкинута по всьому світу, то я буду зустрічати в колі дуже близьких мені друзів. Кутя, голубці, вареники. Дуже смачно ще щось типу калача. Важливо, це збирається вся сім'я. Ну, от, і всі зустрічаються, всі святкують. Так. Це гарне свято. Сімейне, домашнє, приємне свято. Тепло, рідний дім. 12 страв, як зазвичай. За стіл обов'язково, вечором сядемо. Зараз погуляємо трошки і за стіл. Віряни вітають всіх українців з прийдешніми святами і кажуть, що ми всі, як один, об'єднані єдиною мрією про те, щоб в Україні якомога швидше настав мир і наша перемога. Незважаючи на трудності, які зараз у нас відбуваються, святкувати треба, просити в Бога надію на перемогу, вірити в перемогу. Я бажаю кожному українцю, аби ви нарешті відчули себе щасливими у сімейному колі, навіть якщо ваша сім'я десь далеко. Хай всі ваші мрії здійснюються і всім були поруч. І щоб нарешті Україна стала вільною, щасливою. ЗСУ перемогли, щоб дочекалися перемоги. Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А
Вечірня служба у Михайлівському Золотоверховому соборі триватиме до 8 години вечора. Далі всі віряни розійдуться по своїх домівках і сядуть за святковий стіл. А сьогодні ще служби будуть проходити в католицьких та протестантських храмах. Вони розпочнуться трошки пізніше, і ми обов'язково покажемо і розкажемо вам, як вони відбуватимуться. Дочекайтеся. Студія. Дякуємо тобі, Олена. Нагадаю, це була Олена Логінова. Вона зараз працює у Михайлівському Золотоверховому кафедральному соборі.